9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Сьогодні вночі бойовики обстріляли Новотошківське на Луганщині. Били з артилерії та мінометів, наражаючи на небезпеку і мирних жителів. За попередньою інформацією штабу операції об'єднаних сил, ніхто не постраждав. Загалом за добу окупанти здійснили 32 обстріли, 3 військових поранено. Бійці у задовільному стані, їх доправили до шпиталю. За інформацією розвідки, військові знищили 1 та поранили 3 бойовиків. Наші кореспонденти напередодні побували на лінії фронту. Докладніше про ситуацію на передовій дивіться далі. Напруга на Маріупольському і Луганському напрямках в районі Горлівки. Українські війська стабілізували ситуацію, однак про припинення вогню говорити поки що зарано. Поодинокі простріли з того боку – постійна практика. Час від часу доводиться давати відповідь за наказом. Ми на їхні всі провокації даємо нормальну відповідь. Ми все постійно знаходимося на своєму місці і ми вже знаємо всі їхні точки. Українським бійцям вдалося просунутися на околиці окупованої Горлівки. Тут вже панує стрілецьке перемир'я. Чекаємо найгіршого, сподіваємося, що його не буде. Чекаємо. Ось тих загострень, таких, знаєте, вже на 4-му році цієї війни все-таки хочеться, щоб вже справа йшла до якогось логічного завершення. Все-таки всі війни закінчуються, хочеться, щоб і це закінчилося. Вони такі враження, що більш провокацією хочуть, щоб ми почали відповідати. Ну, порівняно з тим, що було до того, вже менше стріляють. Майже всі воїни на цій ділянці Східного фронту української оборони з Львівської області. В одному з опорних пунктів на околиці Горлівки у них з'явилася приємна звістка. Ластівки звили гніздо. Бійці вважають це дуже добре. Це вселяє надію, що все-таки буде і тут життя колись, і люди сюди повернуться, будуть зводити свої гнізда. Ну і буде мирно на цій землі. Анастасія Старовойт, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Донецька область. Переговори у нормандському форматі сьогодні відбудуться у Берліні. Зберуться міністри закордонних справ Німеччини, Франції, України та Росії. Це перша зустріч четвірки за 16 місяців. Сторони обговорять ситуацію на Сході та звільнення українських заручників. Уперше у цьому форматі розглянуть і можливість розміщення на Донбасі миротворців ООН. Очільник німецького МЗС Гайко Мас передбачає, що переговори будуть складними через різне бачення ситуації. Дипломати також узгодять позиції для майбутнього перемов президентів нормандської четвірки. Нагадаю, глави держав зустрічались у Німеччині у травні без представництва Росії. Рік без візу. Саме 11 червня 2017-го українці отримали право на безвізові поїздки до Шенгенської зони. Цією можливістю вже скористалися понад 500 000 наших громадян. Міграційна служба видала 8,5 мільйонів біометричних паспортів, а туристичний потік до Європи зріс на 7%. У ЄС нині планують запровадити нові правила перетину кордону. Зокрема, з 2021 року доведеться заповнювати спеціальну електронну анкету. Авторизація коштуватиме 7 євро і діятиме 3 роки. Немає ремонту, немає проїзду. У Прикарпатті розлючені селяни вже понад тиждень блокують 2 траси державного значення. Через акцію на магістралях щодня кілометрові затори. Домовитися з протестувальниками намагалися чиновники, але люди йти з дороги відмовляються. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Дорога Яблунів-Делятин – 33 кілометри суцільного бездоріжжя. Проїхати тут практично неможливо. Дуже погано, дуже крайно погано. Машина буквально місяць я перегнав з Євросоюзу. Все, потрібно ремонт. Ходова частина повністю, все потрібно міняти. Ця дорога проходить через десяток гірських сіл і з'єднує Косівський і Надвірнянський райони. З вимогою негайно почати ремонт кілька сотень селян перекрили відразу 2 траси – в селі Стопчатів і селищі Делятин. Нам обіцяли минулого року зробити ремонт, ми чекали, але нічого з цього не вийшло. І на сьогоднішній день дорогу ніхто не ремонтує. Тисячі розлючених водіїв і затори на десятки кілометрів. Уже другий тиждень люди протестують на магістралях. Дорожники просять припинити акцію. Обіцяють розпочати ремонтні
роботи вже цього місяця. Ця дорога місцевого значення, вона фінансується тільки з обласного дорожнього фонду. На даний, на сьогоднішній час, в зв'язку з тою обмеженою кількістю коштів, є тільки 40 мільйонів на цю дорогу. Але на такий варіант люди не згодні. Вимагають від чиновників виділити всю суму – майже 300 мільйонів гривень. Приїжджали дорожники, сказали, що дають тих 40 мільйонів. 40 мільйонів. Ви бачили нашу дорогу. Що за 40 мільйонів можна зробити по дорогу? Ямковий ремонт – це не підходить. Протестувальники налаштовані стояти до кінця. Дмитро бере участь в акції з першого дня. На одній нозі із милицями чоловік щодня виходить на дорогу. Важко, важко, але ми будемо стояти до кінця і не збираємося відступати. Ми простий народ, нас просто відрізали. От. Зробили оцю дорогу. Одну дорогу на Буковель, яку вона потрібна. Все. А ця дорога, ці 10 сіл, не відрізані, повністю не відрізані. Але, схоже, чиновники йти на компроміс поки не збираються. Голова облдержадміністрації назвав акцію політичним замовленням. А в поліції за фактом блокування доріг відкрили щодо селян кримінальне провадження. Юлія Касян, Сергій Ткачук, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. Івано-Франківська область. Зловмисникові, який у Сумах кинув у відвідувачів нічного клубу гранату, повідомлено про підозру. Прокуратура вже готує клопотання, щоб йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Нагадаю, інцидент у Сумах стався напередодні. Внаслідок вибуху в нічному клубі постраждали 9 людей. Усі подробиці в наступному матеріалі. Невідомий чоловік, приховуючи обличчя під балаклавою, забіг в клуб і жбурнув гранату в людей, охоронців і кількох відвідувачів нічного закладу. Це зафіксували камери відеоспостереження, розташовані в зоні фейс-контролю на вході в зал клубу. Попередньо це замах на вбивство, опір працівнику поліції, зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів і хуліганство з застосуванням теж предмету для завдання тілесних ушкоджень. На місце прибули 5 карет швидкої допомоги. Постраждали 9 людей від 18 до 34 років. У них рвані рани. Перебувають постраждалі в хірургічному, торакальному і судинному відділеннях обласної лікарні. Пацієнти, ті, які знаходяться у нас в лікарні, знаходяться в стані ближче до задовільного, один ближче до середньої важкості, залежно від характеру травми. У хворих множинні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, також тулуба, черевної стінки, обличчя. Всім надана допомога. Осколки видалені, які ще на етапі видалення. Ці постраждалі в шоковому стані. Найважчий пацієнт з травмою ока. Його вже прооперували. Нападника вдалося затримати майже одразу. Це 28-річний житель Сум. До обрання запобіжного заходу чоловік перебуватиме в СІЗО. Поки свою провину він не визнає. Попередньо відомо, напередодні вибуху чоловік приходив у заклад, але його не пропустили. Якщо його провини доведуть, чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Анна Філь, Олеся Боровик, Юлія Настенко. Новини, телеканал Інтер, Суми. У Чернівецькій області ліквідують єдиний у регіоні центр реабілітації пенсіонерів. Три десятки хворих, інваліди, самотні люди та ветерани уже з 20 червня опиняться на вулиці. Чому закривають медзаклад, з'ясовували наші кореспонденти. Уже третій рік пенсіонерка Марія Пилипівна буквально живе у цій лікарні. У жінки проблеми зі спиною і гіпертонія. Доглядати за нею нікому, вирішила перебратися в центр реабілітації. Я кожен рік приїжджала сюди, як відпочити і полікуватись. Просто дуже добра обстановка. І такого медперсоналу трудно знайти. У цьому центрі Червоного Хреста живуть понад 30 людей. Самотні люди похилого віку, інваліди війни. Ось тільки вже за 2 тижні лікуватися буде нічим і ніде. Центр ліквідують. Працівники хочуть далі працювати, вони проти цього. Вони бачать цих немічних людей, які тут вже звикли як до свого домівки цього закладу, і зробити все те, щоб це не закрили, не дозволити. Проти закриття і пацієнти. Мені тут було добре, тепер треба умирати. А що робити? Чекати одного. Я не одного.
Закривають центр через борги. Тільки за травень заборгованість із зарплати медперсоналу – 65 тисяч гривень. Раніше фінансуванням займалася держава, але з 1 січня минулого року патронажну службу ліквідували. В обласних та районних бюджетах грошей на утримання медиків немає. У Червоному Хресті кажуть, гроші можна шукати на місцях. Я не знаю, мені здається, треба об'єднувати громади, щоб громада об'єдналась, Берегометська, і так як левова частка від пацієнтів їхніх, то звичайно, що потрібен цей заклад, але вже підпорядкуванню селищної ради, громади. У селищній раді і хотіли б допомогти, але юридично не можуть. Гроші мають право виділяти тільки на медикаменти. Для того, щоб лікарня нормально функціонувала, приблизно потрібно 1 200 000 в рік. Значить, ми вважаємо, що фінансування повинно йти пропорційно. Якщо буде розуміння обласної державної адміністрації, обласної ради, районної і місцевих бюджетів, то ми ці завдання здатні виконати. Поки чиновники пишуть листи обласному керівництву, пацієнти збирають речі. Юлія Касян, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Довгоочікуваний саміт. Уже сьогодні Дональд Трамп і Кім Чен Ін можуть зустрітися у Сінгапурі. Президент США анонсував коротку розмову з лідером КНДР до початку офіційних переговорів 12 червня. Пообіцяв, якщо відчує, що серйозного діалогу не вийде, залишить стіл перемов. Напередодні обидві сторони прибули до азійської країни з офіційними делегаціями. Кім Чен Ін навіть устиг зустрітися з прем'єром Сінгапуру. Для північнокорейського лідера це найвіддаленіша закордонна поїздка. 17 людей загинуло внаслідок авіаудару проурядової армії у сирійській провінції Ідліб. Серед них троє дітей. Один зі снарядів влучив у дитячу лікарню в Тевтеназі. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Минулої доби авіація Асада обстріляла ще низку населених пунктів на північному заході країни. Наразі рятувальники розбирають завали, тож кількість загиблих може зрости. Нагадаю, 8 червня жертвами масштабної повітряної атаки в Ідлібі стали щонайменше 44 людини. За інформацією Лондонської обсерваторії з прав людини у Сирії, ударів завдала російська авіація, яка підтримує приурядові війська. У МЗС Росії ці звинувачення відкидають. Стати аристократом просто. У Шотландії за 30 фунтів продають титул лорда, крім того, дають ще й клаптик землі. І такий бізнес в Україні процвітає. Чи законна торгівля титулами? Дивіться у наступному матеріалі. Коли ви уявляєте шотландського лорда, напевне, на думку спадає щось на кшталт такого. Насправді ж сучасні лорди виглядають дещо інакше. Я леді Вікторія Зонер, а це... Я Брайан, лорд Брайан Рассел. Сьогодні шотландські аристократи живуть по всьому світу. В Австралії, Канаді, США. Ціна титула якихось 30 фунтів. Продають відзнаки кілька десятків компаній. Лордом чи леді може стати той, у кого в Шотландії є земля і відповідний сертифікат. Тож винахідливі підприємці продають сувенірні ділянки на зелених пагорбах і виписують відповідні папери. У Шотландії таких новоспечених лордів називають лердами. Раніше це були представники нижчого класу дворянства, які мали землю, але не голосували в парламенті. Усі в захваті від того, що можуть стати, бодай, дрібними лердами на клаптику землі. Вони, звичайно, не вдають із себе багатіїв і не претендують на статус давніх аристократичних родів. Лордів і леді з гучними шотландськими прізвищами у світі вже кілька сот тисяч. Проте хіба депутати і юристи з власне Шотландії. За законом, у Шотландії не можна бути власником кількох сантиметрів землі. Треба запис у реєстрі, треба оформлювати все за законом. А в ньому немає згадок про так звані сувенірні ділянки. Дехто вважає, короткого шляху до вищого дворянства немає. Адже це історична спадщина. Не можна за гроші стати лордом. Це виключно британська річ. Люди, які купили жменьку землі, помилково вважають себе тими, ким вони насправді не є. Компанії, які продають шляхетні титули, стверджують, виручені гроші йдуть на збереження природи в Шотландії. До того ж, власники титулів час від часу відвідують свої крихітні угіддя, тож туристичний бізнес теж отримує прибутки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Поліція Флориди затримала крадія автівок, що мав особливу напарницю – ручну мавпочку. Вона неабияк розчулила правоохоронців, влаштувавши зворушливу сцену прощання. Кинулася обіймати і цілувати свого господаря. Чоловік не мав дозволу на утримання екзотичної тваринки, тож її відвезуть до притулку, а власника – до в'язниці. По розпеченому вугіллю заради добробуту. Такі ритуали проводять в Індії під час традиційного свята Байкхо. Його влаштовують на честь богині багатства. Жерці вбираються у все біле, розмальовують обличчя і моляться за благодать покровительку про благополуччя і щедрий урожай. Потім проходять крізь полум'я просто по розпалених жаринах. Нагорода відчай духам – кухоль рисового пива саке. Перший український арт-ярмарок стартував цими вихідними у Києві. Свої роботи на ньому презентують понад 50 художників. А ще ярмарок – це можливість поспілкуватися з митцем та побачити унікальні техніки. Докладніше у сюжеті Магди Кривов'яз. Северин займається мистецтвом 3 роки, однак мріє про це змалечку. Для нього це ярмарок – шанс показати свої роботи і напряму поспілкуватися з поціновувачами. Його твори, немов, закликають відкинути шаблони і мислити нестандартно. Ця серія, вона в мене називається метафізична, мені приснилась після відвідування арт-ярмарку в минулому році. Крови, вони символізують тіло, тобто наше тіло, воно прив'язане до землі. А пташки символізують наші думки. Тобто з допомогою думок ми можемо літати за межами тіла. Унікальну стародавню техніку тиражної графіки демонструє Сергій. Ці малюнки створені на металі. На одну роботу йде щонайменше місяць. Я беру переважно мідний лист, потім спеціальним лаком закривається, і цей лак береться голочкою і приштриховується. І тоді, коли мідний лист ложиться в кислоту, він, виходить, вступає в реакцію з металом і витравлює глибину штриха. І тоді, в залежності від глибини штриху, виходить, бо світлий, бо темний малюнок. Організатори кажуть, ця виставка – унікальна можливість відкрити нові імена. Тому і серед митців, і у відвідувачів експозиція викликала неабиякий інтерес. Ми хочемо спробувати запустити процес спілкування зрителя, посетителя, любителя искусства или человека, который не сталкивался еще с ним, но хочет прикоснуться как и дать возможность прямого общения художника. Молодым художникам очень достаточно тяжело найти пространство, где где можно выставиться и где можно показать себя. У нас основная масса – это художники начинающие, либо же мы даже студентам давали возможность выставиться. Это мероприятие, на самом деле, это эксперимент для нас. Таким форматом вже зацікавилися митці з Одеси та Львова. Тож, якщо експеримент виправдає сподівання, організатори обіцяють, проводитимуть такі ярмарки і надалі. Магда Кривов'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Більше новин дізнаєтесь вже о 12:00. Я з вами прощаюсь до завтра. Гарного дня!